низко поворачивайся в эту сторону и хорошо вдох-выдох. Олеся Оліфіренко у черговий раз привела маленького синочка на прийом до сімейного лікаря. Каже, у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 9 Дніпра проходить обстеження уся її родина. За останні кілька років, розповідає жінка, заклад кардинально оновився. Тепер приміщення сучасне та комфортне. Дуже удобно в коридорі, ті диванчики удобні, можна дитину переодіти. І, по крайній мірі, санузли теж поміняли. Реконструювали приміщення медзакладу вперше за 30 років. Робили це поступово. Кілька років тому обладнали вхід та перші два поверхи. Цього разу два верхніх, третій і четвертий. Там розташовані кабінети вузькопрофільних фахівців, а також стоматологічна поліклініка та рентген-кабінет. Поверхи відремонтували за кошти міського бюджету. Оновили усе від системи опалення до меблів та обладнання. Приміщення пристосували для людей з обмеженими фізичними можливостями. 63 человека с инвалидностью по зрению, то есть это слабовидящие люди. Поэтому, конечно же, для них очень удобно, когда нанесены тактильные знаки и все вывески как раз обозначены этими тактильными знаками. Кроме того, есть вот здесь вот такая вот специально бордюрчик. Окрім того, у медзакладі тепер є пандуси, ліфти і тактильна плитка. Загалом у центрі меддопомоги зараз обслуговується майже 23 тисячі жителів Лівобережного. Сьогодні ми можемо з гордістю сообщити о том, що в 9-му центрі медико-санітарної допомоги ми закінчили якісний європейський ремонт на 3-му і 4-му етажі. Ви самі могли убедитися лично. Все зроблено по вищим стандартам якості, з усіма необхідними требуваннями і, в першу чергу, з требуваннями, які необхідні для, скажімо так, маломобільних груп населення. Медичні заклади Дніпра найближчим часом продовжать оновлювати, запевнив міський голова. Вже цього року розпочали реконструювати перші поверхи в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Вони усі будуть в одному стилі – зручні, сучасні та пристосовані для людей з обмеженими фізичними можливостями. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».